Вам подобається такий Інгул? Мені він теж не подобається. Давайте з'ясуємо, чому ж Інгул брудний і як можна зробити нашу річку повноводною. Що ж забруднює річку? Насамперед, розташовані поблизу берегів городи. Для малих річок ширина захисних смуг має становити 25 метрів, а для середніх річок, як Інгул, 50 метрів. На цій відстані від води заборонена будь-яка господарська діяльність. Береги не можна розорювати, будувати там нові будинки, виводити на береги каналізаційні стоки, розміщувати там інженерні комунікації. Це роз'яснила доцент кафедри географії та геоекології ЦДПУ імені Винниченка Ольга Гелевера. Але норми закону всюди порушуються. Люди, які живуть поряд з водою, не знають і не хочуть знати про існування цих обмежень. Отож влаштовують городи, а фермери використовують площу берегів річок для вирощування сільгоспкультур. В результаті ґрунт разом з агрохімікатами, добривами, пестицидами дощова вода змиває у водойми. Коли в річку потрапляє добрива, там дуже активно розвиваються різні водорості і водяні рослини. Наявність у воді добрив та миючих засобів є причиною літнього цвітіння води. Зрештою, це приводить до замулення та заболочування річок. Внаслідок цього малі річки взагалі зникають. На Кіровоградщині вже зникли кілька тисяч річок. А коли зникають малі річки, то міліють середні і великі. У Кропивницькому на розчищення русел упродовж року періодично виділяють кілька мільйонів гривень. Водночас на схилах берегів люди влаштовують городи прямо на вийнятому з води поживному ґрунті. Потім цей ґрунт знову змивається в річку. Отак марнуються бюджетні кошти. Письмові звернення про порушення громадські екологи направляють до екоінспекції. Екоінспекція зобов'язана в місячний термін відреагувати на них, однак на більшість звернень надаються відписки. За розорювання прибережних смуг на фізичну особу можуть накласти невеликий штраф, а фермер, крім штрафу, мусить відшкодувати завдану довкіллю шкоду, але штрафують порушників рідко. Без дієвого контролю гроші на розчищення річок будуть марнуватися безкінечно. Потрібно не лише штрафувати, а й припиняти незаконне використання прибережних земель. Інгул забруднюють і звичайні громадяни, кидаючи в річку різний непотріб, зокрема порожні пляшки. Ще одна причина забруднення – скиди каналізаційних вод. У селах взагалі відсутня каналізація. Всі відходи зрештою потрапляють у водойми. Наприклад, річка Сугоклія у нас не замерзає внаслідок великого обсягу каналізаційних скидів. Найбільше скидів потрапляють у річки з мікрорайонів, де розташовані прибережні будинки приватного сектору. Бруд і каналізація потрапляють в Інгул навіть у центрі. Наприклад, навколо розташованих на вулиці Пушкіна сміттєвих контейнерів періодично утворюється звалище відходів. Усе це поблизу дощової канави. Дощ змиває туди бруд і він потрапляє в Інгул. До того ж, майже всі жителі вулиці Сухумської, яка йде перпендикулярно до Пушкіна, вивели свою каналізацію у канави для стоків дощової води. По них нечистоти стікають в Інгул. Так люди уникають сплати за водовідведення, а річка забруднюється. Ще однією проблемою є дуже велика кількість в області водосховищ та ставків. Їх значно більше, ніж має бути за нормативами. Греблі, встановлені на річках, суттєво зменшують течію води. Під час весняного водопілля сміття та мул вже не змиваються водою і накопичуються. Отак водойми поступово заболочуються. Половина ставків області вже перетворилися на болото. Тому доцільно демонтувати греблі цих ставків та відновити силу течії річок, щоб відбувалося самоочищення. До того ж, з водосховищ та ставків збільшується випаровування води, і водних ресурсів стає ще менше. Для збільшення проточності Інгулу потрібно зменшити кількість та площу ставків і водоймищ його басейну, хоча б найбільших. Водночас доцільно вдвічі зменшити площу Лелеківського водосховища, пропускаючи більше води через греблю. Тоді сила течії зросте і Інгул менше заростатиме. Якщо площа водосховища буде зменшена, то береги річки відсунуться від огорож і люди одержать доступ до води. Мабуть, рішення про зменшення площі Лелеківського водосховища міськрада не приймає тому, що господарі таких маєтків хочуть, щоб вода плескалася неподалік порогів їхніх будинків. До речі, вільний доступ до водних об'єктів гарантується Конституцією та Водним кодексом України. Тож паркани, що відгороджують прибережну захисну смугу, є незаконними. Однак вільно пройти по берегу можна далеко не скрізь. Законне право людей на доступ до води суттєво обмежене, а заходів щодо усунення порушень не вживають. Висновок 1. Крім встановлення належного контролю, за річкою потрібно постійно доглядати та якісно її чистити. Оскільки Інгул у межах Кропивницького розчищений частково, то нормальна течія води досі не забезпечена. Перед очищенням потрібно укріпити слабкі береги річки, щоб замулення не відбувалося внаслідок їх руйнування. Ще у 2016 році кафедра географії та геоекології педуніверситету і географічного товариства пропонувала міськраді та обласній раді прийняти комплексну програму щодо поліпшення санітарно-екологічного стану Інгулу та підвищення його рекреаційної привабливості. Але ці пропозиції ніхто не підтримав. Виходить, чистота Інгулу для діючої влади не є пріоритетним завданням. Будемо сподіватися, що новообрані депутати діятимуть інакше. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал і напишіть в коментарях, хто ж на вашу думку винен в тому, що Інгул брудний.